Ну, я хочу сказати, що безпека і захист – це сьогодні основні пріоритети для всіх нас. Компанія «Епіцентр» дбає про здоров'я українців. Ми також намагаємося всяко допомогти медикам, бо вони сьогодні справжні герої на передовій у боротьбі з коронавірусом. Тому ми розробили спеціальну програму, її раніше ми анонсували. Програма стосується всієї України. І сьогодні я разом з нашими 5 топ-менеджерами нашої компанії розпочинаємо передачу благодійної допомоги для лікарняних закладів, звичайно, комунальної форми власності. На це ми виділили в нашій компанії 150 мільйонів гривень. Ми закупили 2 мільйони масок, закупили 70 тисяч захисних комбінезонів і 30 тисяч окулярів. Ми закупили більше, але то ми реалізуємо ту частину на комерційних засадах, а це ліміт благодійної допомоги.